Шановні телеглядачі, вас вітає телеканал «Балінформкомпанія». Добіг кінця ще один робочий тиждень, підсумки якого ми підводимо у інформаційно-аналітичному щотижневику «Панорама тижня». Подіями різного характеру, важливості та значення були заповнені ці 5 робочих днів березня. Але наші журналісти відібрали для вас тільки найголовніші новини країни, області, району та міста. Новини Балщини. Балтський міський голова Сергій Мазур – людина з креативним мисленням. І тому до повсякденної роботи підходить творчо. Постійно вносить корективи та доповнення до роботи органів місцевого самоврядування. Так і останнє засідання виконавчого комітету відбувалось в оновленому складі, що зобумовлено вимогами та потребами теперішнього часу. 13 березня 2013 року в кабінеті голови Балтської міської ради Сергія Мазура відбулось засідання виконавчого комітету міської ради. Перше за період діяльності виконкому фаховий склад спеціалістів, що до нього входять, охоплює всі сфери діяльності міської ради. З цією метою на останній сесії Балтської міської ради до складу членів виконкому обрано ще 5 кандидатур. І на сьогоднішній день склад виконавчого комітету міста Балти налічує 18 чоловік. Після привітань нових членів виконкому голова Балтської міської ради розпочав розгляд питань, винесених на засідання. Першим слухалось питання фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Балтакомунсервіс». Директор підприємства Тетяна Саражинська ознайомила присутніх з основними напрямками роботи по кожному кварталу. Голова міської ради Сергій Мазур доповнив план робіт на поточний рік з заходами, направленими на покращення санітарного стану в місті, а саме проведенням санітарних днів та висадженням клумб на центральних вулицях міста. До обговорення звіту долучився і голова районної ради Валерій Жильховський, який запропонував наводити порядок у місті не лише силами комунального підприємства «Балтакомунсервіс», а й широко залучати до цієї справи мешканців Балти, школярів, організації міста, депутатський корпус. А з метою популяризації заходів по наведенню порядку в місті – висвітлювати результати проведених робіт з допомогою засобів масової інформації, тим самим формуючи громадську думку навколо даного питання. Наступним до розгляду виконавчого комітету було запропоновано звіт директора Балтського підприємства ринкових послуг «Ринок» Олександра Анастасова. За 2012 год предприятие собрало за содержание торговых мест на рынке 1 695 000 гривен. Получило от городского совета в виде помощи на благоустройство территории 100 000. Итого за доход сложил за 2012 год 1 795 тисяч. Як відмітив міський голова Сергій Мазур, підприємство є одним із ефективних підприємств в області, що займається торговими послугами. В той же час, що немаловажливо, являється комунальним, тобто власністю громади. Головний інженер приватних підприємств «Балтаводоканал» та «Балтські каналізаційні мережі» Сергій Старченко в звіті відмітив, що в 2012 році підприємство «Балтаводоканал» виконало робіт на суму 93 045 гривень, пов'язаних із ремонтом та заміною великих ділянок водопровідних мереж. Приватне підприємство «Балтські каналізаційні мережі», виходячи із планових та позапланових заходів, використало 15 233 гривні, в основному витрачених на ремонт колектора в руслі річки Кодими. Основними планами на рік 2013 залишаються придбання насосного обладнання, заміна каналізаційних люків, заміна водопровідних мереж вулиць та інше. Одним із значимих джерел наповнення бюджету міста є комунально-комерційне підприємство «Бригантина». У 2012 році обсяг реалізованих послуг склав 377 495 гривень, витрати складають 55 384 гривні. Планується у 2013 році провести спільно з міською радою ремонт фасаду приміщення, своїми силами провести ремонт водовідведення, замінити вікна приміщення готелю з боку ринку. Після засідання виконавчого комітету перший заступник голови міської ради Едуард Рабінович відповів на запитання журналістів «Балінформкомпанії» та в ході розмови роз'яснив основну відмінність в роботі сесії та виконавчого комітету міської ради. Виконавчий комітет Балтського міського совету – це орган управління, возглавляемый міським председателем, він как бы параллельный сесії міського совету. На пленарном заседании сессии присутствуют все депутаты и решаются вопросы, которые входят в полномочия
сесії? Как правило, это вопросы управления имуществом и земельные вопросы. Исполнительный комитет рассматривает вопросы тарифные, это тарифы на жилищно-коммунальные услуги, вопросы градостроительные, это разрешение на проведение ремонтов, нового строительства, реконструкции. Это вопросы, как те, которые носят нормативно-правовой характер, так и вопросы, которые имеют, скажем так, персональную направленность. В чем отличие? Если вопрос носит нормативно-правовой характер, он как бы касается всех жителей города. Это глобальный вопрос. А вопросы, которые носят персональный характер, это конкретно дача разрешения конкретному гражданину, конкретному жителю города на реконструкцию, ремонт, на какие-то там еще вещи. В частности, исполнительный комитет контролирует, скажем так, очередь на получение бесплатного жилья. Мы утвердили список квартирного учета, обновили его, скажем так, городской наш список. В прошлом году было больше 100 человек, в этом году 65 человек. Значит, уменьшение очередников состоялось по причине вот инвентаризации дел. Кто-то не смог подтвердить свои права на бесплатное получение жилья. Мы сейчас проводим реконструкцию нежилых помещений. В частности, вот нам передали 9-ю школу, которая уже многие годы не работала. Мы эти помещения раздаем людям под реконструкцию. То есть человек за свой счет делает реконструкцию этого нежилого помещения в квартиру и вселяется туда. У нас на совхозе Балском тоже были нежилые помещения. Мы их тоже раздали очередникам. Ну, это и новый дом, который, может быть, будет строиться в этом году. Обов'язковою для педагогічних працівників є атестація, яка покликана стимулювати ціленаправлене, безперервне підвищення рівня професійної компетентності, майстерності, розвитку творчої ініціативи, підвищення престижу і авторитету педагога. Заслухати творчі звіти вчителів, що атестуються, зібрались члени колективу Балтської загальноосвітньої школи номер 1 ліцей імені Олеся Гончара на відкритому засіданні методичної ради навчального закладу. 21 березня в навчально-виховному комплексі Балтська загальноосвітня школа номер 1 ліцей імені Олеся Гончара відбулось відкрите засідання методичної ради, на розгляд якої було винесено творчі звіти вчителів, що атестуються в 2013 році. Методична рада в нашій школі є важливим засобом підвищення педагогічної майстерності вчителів. Вона зв'язує єдине ціле всю систему роботи нашої школи. Її роль значно зростає в сучасних умовах у зв'язку з необхідністю модернізації освіти, тобто раціонально і оперативно використовувати нові технології, методики, прийоми і форми вивчення і виховання учнів. Тому модель методичної роботи ми спрямували на розбудову траєкторії встановлення і розвитку компетентності вчителів, що підвищує ефективність навчально-виховного процесу через вдосконалення існуючих і введення нових ефективних форм, методів, засобів навчання і виховання, впровадження передового педагогічного досвіду, інформаційних технологій. Стратегія модернізації освіти вимагає від сучасної школи забезпечення високої якості. А реалізація цього завдання можлива лише тоді, коли школа буде володіти високопрофесійним складом педагогічних кадрів, які виступають носіями нової системи професійно-педагогічних цінностей. В школі працюють 80 педагогічних працівників з вищою категорією 30 вчителів, з них мають педагогічне звання вчитель-методист 19 вчителів і старший вчитель 10. З першою категорією працює 21 вчитель, другу категорію мають 16 вчителів і спеціалістів в школі 13. Аналіз кадрового складу педагогічного колективу школи свідчить, що кількісний та якісний склад педагогічних кадрів є достатньо стабільним і має тенденцію до зросту. І тому в цьому році свій досвід роботи та професійно-педагогічні надбання презентували 9 вчителів навчального закладу, з яких 4 підтверджували раніше встановлену вищу категорію та звання вчитель-методист або ж старший вчитель.
Однією з перших звітувала досвідчений вчитель української мови та літератури Надія Погребнюк, учні якої являються неодноразовими переможцями олімпіад захисту робіт МАН, всеукраїнських конкурсів імені Петра Яцика та інших на районному та обласних рівнях. Вчитель фізики Фаїна Євдокимова має чималий досвід роботи і з великою охотою та радістю ділиться своїми надбаннями на педагогічній ниві з молодими колегами. Дякуючи ентузіазму та творчому пошуку вчителя німецької мови Галини Брикульської, в школі діє Євроклуб «Європа Плюс», завдяки якому старшокласники мають змогу спілкуватися з однолітками та вивчати звичаї, традиції та культуру інших країн Європи. Вчитель історії Сергій Гонтар з метою підвищення інтересу до свого предмету широко використовує на своїх уроках мультимедійні засоби навчання та інтерактивні форми роботи. Модернізація системи методичної роботи в навчальному закладі, приведення її у відповідність з вимогами сучасності, забезпечення комплексного підходу в організації роботи з педагогічними працівниками призвело до розробки нової моделі методичної роботи – компетентісно-орієнтованої моделі. Місія моделі – всебічне використання досягнень науки і інноваційної педагогічної діяльності, інформаційно-комунікативних технологій, забезпечення кожному педагогові можливості професійного самовдосконалення і впевненості в завтрашньому дні. Активну участь у втіленні нової моделі методичної роботи в повсякденний навчальний процес прийняли і вчителі фізкультури Дмитро Коцюрбан та Олександр Березнюк, чий досвід вивчався навчальним закладом. Вчитель претендує на присвоєння вищої кваліфікаційної категорії. Високий рівень знань показують учні вчителя початкових класів Лариси Майськівської, яка за високі досягнення та педагогічну майстерність претендує на присвоєння звання «старший вчитель». На засіданні методичної ради поділились досвідом своєї роботи і вчителі Олена Кривко та Наталя Романюк. Підвела підсумок відкритого засідання методичної ради школи номер 1 ліцей імені Олеся Гончара директор школи Валентина Недомовна. Я думаю, що такі засідання методичної ради, які сьогодні ми з вами провели, вони мають місце, тому що це традиційна така форма роботи, де ми, вчителі, професіонали, навчаємось і даємо можливість поділитися своїми досвідами з молодими колегами, з колегами, які ще, можливо, не такий значний досвід роботи. Але разом з тим, наша професія вчителя – це професія, де ми постійно навчаємося. Входячи в третє тисячоліття, ми вже почули ті проблеми, які сьогодні піднімали вчителі на засіданні методичної ради, і, мабуть, бачили результативність даних проблем, що ці проблеми, вони вирішуються, і результативність їх є, і тільки спільною працею, і проєктні технології, і формування ключових компетентностей, і впровадження інноваційних технологій. Все це є те, що, ну, можливо, десь забуте старе, але воно все-таки є новим, і ми йдемо в ногу з сьогоденням. І модернізація освіти цього потребує. Сучасна школа – це школа сучасних технологій, нових систем, комплексів і методів навчання, школа сучасних поглядів на освіту в цілому. Модернізація системи методичної служби в навчально-виховному комплексі «Балтська загальноосвітня школа номер 1 ліцей імені Олеся Гончара», приведення її у відповідність з вимогами сучасності, забезпечення комплексного підходу в організації роботи призвело до розробки нової моделі методичної роботи, яка отримала назву комплексно орієнтована модель. Саме на базі цієї моделі проводять уроки вчителі школи, девізом яких стало «Від знань до професіоналізму». Місією комплексно орієнтованої моделі є всебічне використання досягнень науки і інноваційної педагогічної діяльності. Саме це і використовується на кожному уроці в навчально-виховному комплексі «Балтська загальноосвітня школа номер 1 імені Олеся Гончара ліцей», що забезпечує значно вищу якість освіти, ніж раніше. Уроки проходять цікаво і зрозуміло для школярів, адже вчителі роблять все для розвитку творчого потенціалу своїх учнів. Як приклад, урок біології у 8 класі, під час якого учні мають можливості не лише побачити в книжці або почути від вчителя необхідну інформацію, а й доторкнутися руками, наприклад, до гнізда птахів, наявно вивчити будову пташиного яйця та інше. На своїх уроках я намагаюся створювати сприятливі умови для розвитку особистості, яка могла б самостійно вибрати шлях своєї майбутньої діяльності, могла б екологічно мислити і примінити свої практичні навички, які отримала на уроках біології у своєму подальшому житті. Звичайно, я намагаюся на уроках використовувати різні форми роботи, завдяки
тому, що кабінет біології в нашій школі оснащений самими новітніми засобами навчання. Це роздаткові матеріали, це таблиці, це вологі препарати, це ті матеріали, які ми збирали своєю колегою Колею Букостиною, для того, щоб збагатити кабінет і викликати в учнів інтерес до вивчення біології. Я навчаюся в 8 класі біологічного напрямку. У нас завжди проходять цікаві уроки, доброзичливі вчителі, багато конкурсів і готуємо доповіді. Сьогодні у нас проводився урок по розмноженню птахів. У нас в кабінеті біології дуже багато матеріалу і нам було дуже цікаво. Оригінальні та цікаві підходи до викладання трудового навчання використовує у своїй роботі і вчитель початкових класів Ірина Струтинська. Працюючи з дітьми, я налаштована на великий результат. А результат моїх дітей – це їхні знання, їхні надбання, їхні уміння і навички. Але перш за все, дитина має не лише наповнити свою голову незрозумілою інформацією, а має фільтрувати цю інформацію, вибрати для себе головне, вибрати для себе те, що допоможе їй у здобутті нових знань, важчих знань, які їй будуть потрібні у своєму житті. Тому я створюю такі ситуації, які будуть потім стимулювати дітей до найкращого пізнання, до пізнання знань, які їм потрібні, до вибору правильної інформації, до вибору відкоригованої інформації. Не менш захопливими та пізнавальними є і уроки для старшокласників. Можна сказати, навіть особливі знання, які вони можуть використати у подальшому житті, отримують учні випускних класів. Сьогодні на уроці ми дізналися і повторили багато нового про еволюцію, створення світу, людей. Мені сподобався урок, тому що вчителі використовують незвичні методи навчання. Вони допомагають нам, хочуть, щоб ми самі думали, а потім уже нам підказують. Це дуже добре. У навчально-виховному комплексі Балтська загальноосвітня школа номер 1 імені Олеся Гончара ліцей є класи з профільним навчанням. Поглиблення вивчення тих чи інших предметів допомагає учню зорієнтуватись у світі науки, закцентувати свою увагу та визначитись з напрямком своєї подальшої освіти. А для цього необхідні фахівці високого класу, які здатні працювати в інноваційному режимі. Саме такий педагогічний колектив і має навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа номер 1 імені Олеся Гончара ліцей. Я працюю над темою впровадження інтерактивних технологій в практику роботи, і саме не тільки в цьому класі, а взагалі в своїй роботі я впроваджую різноманітні форми та методи роботи. Наприклад, робота в групах, робота в парах, застосовую метод проєктів та інші різні форми та методи. Сьогодні на уроці ви мали можливість побачити, як систематично здійснюється підготовка учнів до здачі державної підсумкової атестації, враховуючи індивідуальні можливості кожного учня. На уроках математики у нас проводяться факультативи, на яких ми за своєму також більше. Ми готуємося на факультативах, на уроках з математики, ми готуємося до здачі державної підсумкової атестації. Також адміністрація школи, наші вчителі часто проводять з нами додаткові заняття. На уроках ми проводимо такий метод, як повторення. Ми повторяємо те, що було прошлого року, або ж навіть ще з 5-го або з початкових класів. Цим нам вчителі забезпечують добре сприйняття матеріалу. Наші вчителі є надзвичайно кваліфікованими спеціалістами. Вони роблять все для того, щоб ми засвоїли матеріал і більше отримали цих знань. Отримання знань учнями та засвоєння ними матеріалу, напевно, і є найголовнішою метою кожного викладача та кожної школи. І тільки від вчителів, які виступають носіями нової системи професійно-педагогічних цінностей, володіють високим рівнем педагогічної майстерності, сьогодні залежить забезпечення високої якості освіту, яку і презентує навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа номер 1 імені Олеся Гончара ліцей. «21 березня вся планета відзначала Всесвітній день поезії. Свято охопило своїм поетичним крилом і нашу Балту. І для юних читачів в міській дитячій бібліотеці було проведено ряд заходів, серед яких конкурс дитячих малюнків, виставка книг поетів-земляків, а також показано виставу лялькового театру, що дає змогу привернути якомога більше юних шанувальників книги до читального залу бібліотеки». Книга – одне з найбільших чудес, створене людиною, унікальне, феноменальне творіння. Наш постійний супутник – джерело знань для школяра, студента, кожної людини.
тих пір, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довіряли книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Головним завданням нашої міської дитячої бібліотеки є залучення якомога більшої кількості дітей до систематичного читання. Для цього нашою бібліотекою проводяться різноманітні заходи. 21 березня буде Міжнародний день поезії. Значить, до Міжнародного дня поезії в нас оформлена книжкова виставка «Поети – наші земляки», на якій розміщено всі книги і Куликівського, Віктора Скокова, Кушнір, Зінаїди, Світлани Польських, всіх наших поетів-земляків. Діти приходять, їм в школі задають завдання прочитати, підготуватись до позакласного часу або на урок літератури. Вони приходять із задоволенням, ми їм допомагаємо знайти ті чи інші вірші будь-якого нашого місцевого поета. Стараємося допомагати дітям у вивченні шкільної програми. Сьогодні, наприклад, у нас буде другий Б-клас, обмін книг, а для того, щоб дітей більше залучити до читання, щоб їх привчати, ми їм покажемо лялькову виставу «Слоняня іде до школи», де показано, як слоняня навчається читати книжечки, учить букви, і це діти також з задоволенням дивляться, сприймають, це весела така вистава. У мене другий клас у цьому році, і з минулого року, як ми тільки навчилися читати з ними, ми одразу відвідали перший раз бібліотеку, і дітки, для дітей був, по-перше, підготовлений дуже цікавий захід, дівчата підготували, тому вони дітей це зацікавило. На протязі літа вони відвідали бібліотеку, так як у них було завдання таке читати книжечки, і я давала деяку літературу, з якою вони повинні були знайомитися. А ось в цьому році це вже не перше наше відвідування бібліотеки. Ми спілкуємося дуже часто, діти ходять самі, відвідують бібліотеку, міняють книжечки, і їм цікаво, вони з задоволенням приходять. Я прочитала книжку «Як вовчик навчився зубки берегти». Я прийшла до бібліотеки, щоб подивитися спектакль і здати книжку. Моя улюблена книжечка «Тати ще, поки що про вовчика». Мені подобається тут брати книжки, читати їх. Я сюди ходжу кожен день, коли мені дуже подобається ходити сюди. Я читаю книжечки з улюблені мої книжки, я їх беру і читаю. Побажання я для дівчат, для бібліотекарів, щоб більше в них було читачів і щоб більше було таких зустрічей, таких як сьогодні. Навіть в інформаційну епоху, в якій ми живемо, книги не втрачають своєї значущості. Книга – це символ, не просто надруковані слова, а обіцянка нових знань, пригод, фантазій, вражень. Велика заслуга працівників бібліотеки є в тому, що дітвора з радістю йде за книгами. Адже малечу завжди чекає щирий душею усміхнений бібліотекар, який за ручку поведе маленького читача у такий цікавий, незвіданий світ книги. Всесвітній день поезії відзначався і в районній центральній бібліотеці, де відбулась літературна зустріч за участю працівників бібліотеки, учнів 9 класу НВК «Балська загальноосвітня школа імені Олеся Гончара ліцей» та місцевих поетів Михайла Гершковича і Михайла Галинського. Перший Всесвітній день поезії пройшов у 2000 році в Парижі, де розташована штаб-квартира ЮНЕСКО. В цей день в різних країнах світу влаштовуються фестивалі, вікторини та конкурси відомих поетів-початківців. Так і в нашому місті з нагоди Всесвітнього дня поезії відбулась літературна зустріч в Балтській центральній бібліотеці, на яку були запрошені учні 9 класу навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 1» імені Олеся Гончара ліцей, їх класний керівник Надія Гальчинська та, звісно ж, місцеві поети. Зустріч розпочали працівники бібліотеки, які детально розповіли про історію Всесвітнього дня поезії, а також ознайомили учнів із життєвим та творчим шляхом відомих майстрів слова. Та в цей день в учнів ще була чудова можливість поспілкуватися із місцевими поетами – Михайлом Гершковичем, Михайлом Галинським, а також свої вірші читала учням вчитель навчально-виховного комплексу «Балтська загальноосвітня школа номер 1» імені Олеся Гончара ліцей Надія Гальчинська. Взагалі, поети відзначають, що подібні зустрічі з учнями потрібно проводити частіше, адже, поринувши в мистецтво слова, учні також починають писати вірші.
Мені здається, що такі зустрічі повинні бути частішими. Ми намагаємося в стінах нашої школи, в нас працює літературна кав'ярна, ми запрошуємо письменників до нас, ми відмічаємо всі літературні свята. Ось і 18 березня ми відзначали в стінах нашої школи 70-річчя з дня народження Олекса Шарангового. У нас є молоді, талантливі ребята. И в школах, и в педучилище, и люди, которые уже работают, которые встали на взрослую жизнь, мы их мало привлекаем. А наш клуб – это в основном люди, которые уже сложились и в творчестве, и в жизни. И вот это такая наша мечта, потому что оставить после себя кого-то на этом поприще обязательно. Вот это наша задача, кроме того, что нести культуру, поэзию, литературу, к человеку еще оставить людей, которые бы продолжали это дело. Молодь так чи інакше більше зустрічається з поезією, чи з поєвами поезії, з піснями, ніж люди старших поколінь. Тому що вони вчаться, і саме часто саме поезія і література закладають моральні основи молодих людей. Для того, щоб почати писати вірші, крім таланту, учням ще потрібно знайомитись із словом, читати поезію і цим самим розвивати свої здібності. Взагалі поети – це надзвичайні люди, талановиті, з багатобарвним сприйняттям світу, з очима відкритими для всього прекрасного. Поезія – це стан їхньої душі, пісня, яка лине із самого серця. Кожен вірш – це сповідь поета, якийсь незабутній епізод із його життя, неповторний барвистий опис життєво важливих цінностей, переживань, почуттів, емоцій. Творячи, я переживаю ще одне життя, крім побутового, робочого і тому подібне. Це особливий стан душі, особливий стан життя, який допомагає взагалі спілкуванню з людьми, підтримувати себе у житті і утвердженню оптимізму. Всі життєві, які трапляються в мене в житті, якісь події, вони всі стають головними героями моєї поезії. Коли закохуємося, коли народжуються в нас діти, коли народжуються внуки. Що ви побажаєте тим майбутнім поетам, які лише починають писати свої вірші? Я хочу сказати, що дітям, які беруться за перо, треба мати свого наставника, шукати цього наставника, але шукати хорошу людину для того, щоб не сказала: «Ой, написав щось там, покинь і нікому не показуй». Навпаки, щоб підказали, показали, як писати, навчили писати вірші, щоб першими слухачами були люди, які найбільше їх люблять, щоб це не були різкі критики, а щоб це дали якусь настанову, якусь пораду, щоб цій дитині хотілося брати за перо і писати, писати, писати. Дуже багато і багато читати, бо без читання нема навчання, а без знань не можна вступати в літературу, на якому б щаблі це не було. Читати побільше, читати і обращати внимание, як люди, як інші пишуть стихи, о чому вони пишуть. Хотя о чем это должна навевать душа, наверное, но как писать, о чем пишут и как пишут, не стесняться может прийти и кому-то из взрослых спросить. Взагалі проведення ось таких тематичних зустрічей популяризують в учнів не лише бажання писати вірші, а й просто читати поезію, вивчати її. Тому працівники Центральної районної бібліотеки запрошують учнів частіше відвідувати бібліотеку та знайомитись із творчістю майстрів слова. Приходьте в центральну бібліотеку, ви завжди отримаєте потрібну інформацію, потрібну книжку. Ми бібліотечні працівники, ми нікому не відказуємо, ми завжди допомагаємо, знайдемо. Навіть якщо крихта тієї інформації, яку потрібно людині, і вона є в наших книжках, ми її все ж таки віднайдемо. Так що ми ждемо вас. Заходьте.
22 березня за рішенням ООН відзначається Міжнародний день захисту водних ресурсів. Свято відзначається на світовому рівні з 1993 року і спрямоване на те, щоб закликати населення планети охороняти та раціонально використовувати водні ресурси. Святкування Всесвітнього дня водних ресурсів не обходиться без тематичних акцій, які традиційно збирають тисячі людей по всьому світу. З цієї нагоди в Балтській міській бібліотеці для дорослих відбулась бесіда з учнями 10 класу НВК «Балтська загальноосвітня школа номер 3 «Колегіум». Основна ідея Всесвітнього дня водних ресурсів – закликати країни всього світу розробити заходи для вирішення глобальної проблеми нестачі питної води на планеті, сприяти збереженню водних ресурсів на внутрішньому національному рівні та об'єднати громадськість, владу і бізнес навколо проблем, пов'язаних з необхідністю захисту водойм. 22 березня ми всі знаємо, що це Всесвітній день охорони водного середовища. І ми сьогодні хочемо цю бесіду провести з учнями 3-ї школи, з учнями 10-го класу. Ми хочемо в цій бесіді висвітлити не тільки проблеми водних ресурсів України, але й сказати про проблеми нашого міста. Зокрема, про нашу річку Кодиму, яка забруднюється, яка не прибирається, і забруднюється самими жителями нашого міста. Це ж не хтось прийшов, приїхав і зробив це. Це самі люди. Не можна сказати, що вода необхідна для життя. Вона і є життя, сказав французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері. І це дійсно так, адже вода – основа всього живого на землі. Проблема охорони та збереження водних ресурсів – це одна з чи не найголовніших проблем державного рівня. Тому проведення таких бесід із школярами є дуже важливим. Адже це можливість привернути увагу молоді до вирішення проблем навколишнього середовища. Діти на таких міроприємствах взнають багато цікавого. Ось у нас сьогодні така форма, не тільки бесіда, не тільки лекція, а у нас ще міні-презентація, цікаві факти про воду є, буде, яке ми покажемо нашим дітям. В ході бесіди учні дізналися дуже багато цікавих фактів про водні ресурси землі, а також обговорили ті питання, які викликали в них інтерес. Взагалі, учні Балтської загальноосвітньої школи номер 3 «Колегіум» дуже стурбовані станом водоймищ в нашому місті. Так, вони неодноразово ставали ініціаторами різних акцій, які були спрямовані на прибирання узбережжя річки Кодими. Наша школа, як і множество інших школ, організовує постійні акції по уборці нашої річки Кодими. Перша школа, наскільки я знаю, вона обирає річку Зазулька, а ми обираємо річку Кодими. Очищаємо її від мусора, від банок, різних пластмасових ізделій і тому подобне. Звісно, це ми все робимо з радістю, тому що таким образом очищається наш міст. І я взагалі советую, щоб во всіх містах, ну, не то чтобы советую, а желаю, чтобы во всех городах происходили вот такие вот именно акции, потому что таким образом мы делаем, в принципе, всю Украину чище. Якщо у нас у Балті, вроді би так, ми дивимося, що у нас все нормально з водою, з питною, але ж ми всі знаємо, що у нас з каналізацією, з каналізаційними мережами у нас велика проблема, яку вирішує наш Василь Маркович, і якого це, наверное, головна проблема в нашому місті, яку він вирішує. І ще ми хочемо сказати про учнів нашої 3-ї школи, про нашу річку Зозульку, яка на протязі 3 районів протікає. І на учні 3-ї школи кожен рік, у них така акція, вони чистять річку біля базару, але проходить 2-3 дні, і ми бачимо знов, цей же ж самий бруд, що діти працювали, діти там робили, вчителі навели в красоту порядок, 2-3 дні знов ті пакети, знов пляшки, сміття. Це означає, що ми самі не хочемо берегти ту красу, в якій живемо. Коло базару річку то гирло теж чистили, знов то ж саме закидано все. Це то, що ми не приділяємо самі люди, неуважні, такі, як сказати, самі не хочемо зробити красу, де ми живемо. Кожного року учні школи стають ініціаторами акції по прибиранню узбережжя річки Кодими в районі автостанції. Але, на жаль, і самі учні відмічають, що сміття все-таки не стає менше, та й мало хто взагалі приєднується до їхньої акції.
Я бы хотела пожелать всем жителям нашего города ценить наш труд, свой труд ценить школьникам и всем жителям также Балты, пусть они убирают возле своих домов, ведь это не так сложно. Есть очень много жителей, которые живут возле рек. Убирайте вот эти вот участки, это не так уж и сложно. Ведь чистота нашего города – это наше здоровье. Вже стало гарною, доброю традицією відділу вокального співу Балтської школи мистецтв проведення сольних концертів вихованців, талановитих дітей, які вважають музику невід'ємною частиною свого життя. Так, 15 березня відбувся сольний концерт учениці 8 класу Ірини Оргеєвої, яка подарувала всім присутнім свято музики. В залі лунала класика, романси, які яскраво доповнені майстерними виступами інших вихованців та викладачів школи мистецтв. Музичне мистецтво – одне із найяскравіших, здатне розвивати людську особистість, надихати до великих звершень, розкривати душу та заспокоювати її. Саме такою благородною справою вже більше як півстоліття займається Балтська школа мистецтв. Високопрофесіональний педагогічний колектив пишається своїми учнями та їх досягненнями. І кожен захід у стінах закладу є святом та своєрідним підведенням підсумків. Ребенок действительно достоин и уважения, и того, чтобы ею гордились. Я хочу от всей души пожелать ей больших успехов, добиться в жизни больших высот в вокальном исполнении, может быть, и в композиторском, потому что у нас очень часто ценится на эстраде, когда исполняет композитор свои произведения. Возможно, она пойдет по такой тропе. Ну, как бы ее жизнь ни сложилась, я желаю ей огромных-огромных успехов и терпения, конечно, потому что в музыке нужно вдохновение, терпение и большая любовь. Она была маленькая и все время напевала песенки всякие, детские такие, ну, которые мелодия есть. А учительница, между прочим, отсюда, вот не могу вспомнить соседки, соседа нашего там, и говорит, что это за такая детская программа, что все время девочка поет. Она говорит, что это наша соседка. И вот немедленно ее в музыкальную школу. И после того мы ее сюда привели. У нее дедушка брал любой инструмент, и музыка в него выливалась, как не знаю почему. Наверное, в дедушку удалось. Так само в нее и тетя одна, и вторая поют хорошо. Ви сьогодні прийшли розділити радість. Чи пишаєтесь ви своєю внучкою? Ох, отличні слова. Пишаю. Звісно, пишаюся. Це ж дитина моя. Я їй бажаю здоров'я і ума. А то все приложиться. Ира Аргеева очень хорошо училась в общеобразовательной школе, музыкальной. Я бы хотела продолжить вместе с ней путь, но так случилось, что мы заканчиваем уже музыкальную школу. Конечно, не хотелось бы растеряться и продолжать общение дальше. Вот. Она очень талантливый человек, красиво поет, все талантливо исполняет и мастерски. Думаю, благодаря поддержке ее родителей, благодаря целеустремленности, также своему таланту, что не раз уже говорилось, благодаря Наталье Ивановне, ее учительнице. З неї варто брати приклад, вона дуже добра, чесна, завжди допоможе, якщо навіть щось не виходить, вона завжди підкаже, у чомусь там виправить, якщо щось не так. Вона дуже добра людина. Дорога Ірочка, ось уже протягом багатьох років мені дуже приємно спостерігати, як ти зростаєш, і як розвивається твій талант, як ти розвиваєш свої здібності. І сьогодні ти стоїш на цій сцені, вже виконуючи свої сольні пісні, у тебе сьогодні твій перший сольний концерт. І я хочу сказати, що ти стала дуже гарною, дорослою дівчиною. Я хочу побажати, щоб у твоєму житті було багато сонця, щоб ти багато працювала над собою, це дуже важливо. Успіхів тобі, радості в житті і обов'язково досягнення всіх твоїх мрій, прагнень і сподівань. Щастя тобі, дорослою. Як і в кожної талановитої юної людини, так і в Ірини попереду багато цікавого та незвіданого. Чимало планів та мрій і велике палке прагнення їх здійснити. Саме це прагнення маленькими, але впевненими кроками веде її до мети.
Цей перший сольний концерт – лише початок для юної талановитої балтської співачки. Адже все у неї ще буде. І великі концертні зали, і безліч квітів та прихильників, та час навчання у школі не забудеться ніколи. Музыка значит это все. Я в ней живу. Мне помогли в этом концерте моя преподавательница. Еще большое сказать спасибо и всем учителям, которые помогали мне. Я хочу свою жизнь связать с музыкой. Хочу дальше поступать в Одесское музыкальное училище на отдел вокал. Я хочу сказать большую благодарность своему преподавателю. Сазарчук Наталье Ивановне, Кравченко Светлане Федоровне и Каменской Лидии Владимировне, ну и всем учителям, которые помогали мне. На ближайшее будущее поступить в музыкальное училище. Этого мы ей желаем. Ну, конечно, работать и много работать, потому что все знают, что музыкальные данные – это только половина всего. А все остальное, большие высоты, только достигаются большим трудом. Праця, творчість, мистецтво – це те, що робить наше життя осмисленим, допомагаючи знаходити відповідь на важливі запитання і тим самим вибудовувати своє майбутнє. Чудові хвилини подарували вихованці та викладачі школи мистецтв гостям свята, родзинкою якого безумовно стала талановита балтяночка Ірина Оргеєва. Традиційний 43-й шашково-шаховий турнір, присвячений пам'яті льотчика-космонавта Георгія Шоніна, проходив 22 березня у стінах школи номер 1 ліцею, в якому прийняли участь учні шкіл Північного регіону Одеської області. Ми раді вітати вас на відкритті 43-го турніру «Шахів та шашок», присвяченого пам'яті героя-космонавта Георгія Шоніна. В турнірі беруть участь команди Балтського, Котовського, Котинського, Савранського, Березовського, Фрунзенського, Великомихайлівського, Ширяївського, Миколаївського, Красноокнянського районів Одеської області. Цей турнір традиційно відбувається в місті Балта не випадково. Георгій Степанович Шонін жив у Балті, навчався в балтській школі номер 9, часто приїздив сюди. Любив інтелектуальний спорт, став високі цілі у житті і вмів їх досягати. На концерті, присвяченому відкриттю шахово-шашкового турніру, були присутні почесні гості. Директор дитячої спортивної школи Папукчий Микола Кирилович, виконуючи обов'язки начальника сектору сім'ї, молоді та спорту Пашок Наталія Володимирівна, арбітр біде, арбітр національної категорії Голубів Сергій Анатолійович, а також секретар міської ради Матлашевська Тетяна Леонтіївна, яка звернулася зі словами привітання до всіх присутніх. Ну, во-первых, мені переповнює чувство гордості за те, що наша балтська земля зберігає, приумножає, розвиває свої традиції, тим більше традиції спортивні. Во-вторых, мне приятно то, что эти соревнования уже 43-й, слава Богу. И дай Бог им еще сотни лет такого же удачного проведения. Обязательно успехов в этих соревнованиях. Пожелать вам сил, терпения, настойчивости. Потому что такие соревнования, такие виды спорта организовывают не только настрой, но и позволяют самосовершенствоваться каждому из вас. Я желаю вам всем обязательно найти силу во время этих соревнований, новых друзей. Ну и, естественно, самое главное – удача. Удачі, удачі, ще раз удачі. Після закінчення урочистої частини гравці, тренери, гості, а також всі присутні згуртовано відправились до спортивного залу та почали приступати до головної частини свята. Зараз учасники займають свої міста і невдовзі розпочнеться шахматний і шашечний турнір імені відомого космонавта Георгія Шоніна. І Балінформкомпанія робить перві кроки. Thank you.
Незабаром після нашого легкого почину був проведений інструктаж та почався перший день дводенного турніру, підсумки якого будуть підведені 23 березня. Турнір у пам'яті космонавта Шоніна є програмним спартакіадним соревнованням. І серед шахмат, крім шахмат і шашок, там ще проводяться соревнування по другим видам спорту. От довгожителями іменно є ці соревнования. І це не удивительно. Шахматам сьогодні всеобщее внимание со стороны руководства отдела образования и руководителей страны даже внимание особое уделяется. К сожалению, шахматы попали в ранг неолимпийских видов спорта, это, естественно, отразилось на финансировании этих видов спорта. Все сложнее решать вопросы командирования спортсменов на соревнования. Такой турнир для них очень интересный. Я уже не говорю о том, что им интересно просто побывать в другом населенном пункте, а такой как Балт, город, который со своей историей знаменитый, один из старейших городов нашей области, да, пожалуй, на Украине. И, безусловно, что это все интересно для них и познавательно. Спасибо балтянам, которые всегда гостеприимно и радостно принимают. 18 березня всі православні віряни, відсвяткувавши Масляну, вступають у Великий Чотиридесятний піст, який передує святкування дуже великого церковного свята Великодня. Аби з'ясувати, чи всі жителі дотримуються посту та як вони до нього відносяться, наша знімальна група відправилась на перехрестя. Свято Масляної символізує проводи зими та зустріч із весною. За церковною традицією тиждень називається сирним або м'ясопусним через набір страв, які прийнято готувати протягом цього періоду. Це ж большущий праздник релігіозний. Ну, мабуть, весь народ його празднує. Праздник Масляниці – це праздник народу. Не тільки українського, русского, всіх християн. Свято Масляної не закріплене за певним днем в календарі. Воно відзначається протягом останнього тижня перед Великим Чотиридесятним постом. Піст для православної людини – це сукупність добрих справ, щирої молитви, стриманості в усьому, в тому числі і в їжі. Піст тілесний необхідний для посту духовного, і той, і інший пости у своєму об'єднанні утворюють піст істинний, сприяючи духовному воз'єднанню тих, хто постить з Богом. 18 березня для всіх православних вірян починається піст. Тож знімальна група «Балінформкомпанії» вирушила на вулицю, аби запитати у мешканців нашого міста, наскільки вони дотримуються посту. Я, як чоловік, не сказати, щоб особо віруючий, як і всі люди. Наверное, не дуже. Ні, не дотримуюся. Я думаю, що краще, щоб віра була в серці. Великий піст починається за 7 тижнів до Святого Великодня і складається з Чотиридесятниці, 40 днів, і Страсної Седмиці, тижня, що передує Великодню. Хтось з православних вірян постить тілесно, хтось духовно, а дехто взагалі не дотримується посту. Тож ми вирішили поцікавитись думкою мешканців, чи потрібен взагалі піст. На вашу думку, чи потрібен піст? І для чого він потрібен? Я думаю, що найголовніше не стільки придержуватися постів пищі, скільки річ йде о якомусь духовному такому возрожденні. Я маю в виду, що треба подумати о ближніх, треба необхідно подумати о том, что стоит ли ругаться в эти дни. Например, в моем возрасте пост соблюдать – это великое дело. Человек оздоравливается, нормальный прием пищи. Мы же не привыкли к этому. Нас церковь учит, а мы вот такие все непонимущие. У меня вот бабушка, свекровь, она посту дотримується и уже прожила 84 года, все посты соблюдает. Оскільки під час посту існує заборона на м'ясо, птицю, рибу, молочні продукти та яйця, то які ж страви присутні на столах у людей? А які традиційні страви є на вашому столі під час посту? Сирая морковка з ріжками, варений бурячок, картошечка. Вареники були, блини були, але м'ясного так нічого вроді би не було. Я варю з пісні борщі, в мене є накрутяно фасоля, там буряк, варю пісні борщі. Фасоля, воно ж йде поста. Ну що там, ну каші будемо варити, вінігрет. Ну таке, все таке пісне. Це дуже строгий піст і
Я думаю, дотримаємося цю неділю. Хоча піст суворий та багато від чого доведеться відмовитись, але всі мешканці, з якими ми поспілкувались, мали чудовий святковий настрій. Люди з неабияким задоволенням висловлювали всім православним вірянам різні побажання та настанови до Великого посту. Щастя, здоров'я, благополуччя. Звісно, треба утримуватися від всякої пищі. Треба беречь себе, тому що коли доходиш до определеного возрасту, вже становиться страшно, а лічитися практично вже сложно. Я побажала б людям, щоб вони дотримувалися духовного посту своїм їством. Можна їсти ковбасу, можна їсти сало, а потім творити добро. А можна нічого цього не їсти, а потім після посту творити капості. Так от я прошу усіх, не обов'язково, щоб вони дотримувалися посту. Головне, щоб вони творили добро. Ось і все. Дотримуйтесь посту, ходіть у церкву, моліться, будьте здорові. Великий піст – подія, яка передує Воскресінню Господньому або ж Великодню. Та Великий піст – це не просто утримання від їжі або що. Це дійство, котре спрямоване на очищення духу і тіла православного християнина. Тож про це та про інші значення Великого посту ви дізнаєтесь із нашого наступного сюжету від ключера Балтського кафедрального свята Успенського собору протоієрея Олександра. Отец Александр, я очень рада снова приветствовать вас в нашей студии. Сегодня начался один из самых больших великих постов, который в жизни человека играет очень большую роль. Это не только очищение телесное, духовное, но во время поста человек должен осознать свое предназначение на земле. Скажите, пожалуйста, как называется этот пост, какая его продолжительность и какую роль он все-таки играет в жизни человека? Действительно, пост имеет большое значение в жизни христианина, потому что из Священного Писания, когда мы откроем первые страницы и Библии, когда мы откроем с вами само Священное Писание, то мы видим, что насколько сам золотой нитью через все Священное Писание проходит действительно пост, как действительно то, что необходимо для духовной жизни человека. Сам Господь наш Иисус Христос, который вышел на всемирную проповедь, прежде чем выйти, он постился сам 40 дней и 40 ночей. У него было три искушения, которые он поборол, будучи Богочеловеком, и нам показал пример, как мы должны с вами поститься, как мы должны с вами молиться. В первую очередь, конечно, пост, он соединяет человека с Богом. Церковь православная говорит, что пост – это время, когда человек очищает свою душу и очищает свое тело. Очищение происходит прежде всего через воздержание, через молитву и через таинство Церкви Христовой. Одно из важных моментов, который должен помнить каждый верующий человек, что, вступая в дни поста Божьего, необходимо подготовиться к посту. Как же готовиться к посту? Церковь Христова установила дни, или недели еще называется, 3-4 недели, которые готовят каждого верующего к началу поста. Этой неделе именуется неделя мытаря и фарисея, неделя о блудном сыне, неделя о страшном суде, и последняя неделя перед постом называется неделя изгнания Адама из Ева из рая, или же эта неделя называется прощенное воскресенье. Прощенное воскресенье – это вся неделя считается прощенной, или только сам день воскресения? Скажите, пожалуйста, что это за день, что означает прощенное воскресенье, что нужно делать в этот день и как правильно себя вести? Прощенное воскресенье – это последний день перед началом Великого Поста. Это день, когда Святая Православная Церковь через Священное Писание призывает всех верующих к примирению, когда каждый из нас должен обязательно попросить прощения друг друга. Поэтому отсюда и название «Прощенное воскресенье». Господь сказал в Священном Писании, что если вы не будете прощать согрешения ваши, то и Отец вас небесный не простит вам. И каждый раз, когда мы с вами читаем молитву «Отче наш», каждый верующий каждый день эту молитву совершает, он просит Господа: «Господи, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим». То есть мы просим Отца Небесного, чтобы Бог нас простил, как и мы прощаем. И очень важно, самый главный момент в жизни, когда мы приступаем к началу Великому Посту, это простить друг друга. Очень тяжело прощать, но это необходимо, потому что без прощения не будет и нам прощения наших грехов. Когда человек приступает к посту,
необходимо всегда помнить, что пост – это прежде всего воздержание и борьба со своими пороками и со своими грехами. Каждый из нас имеет какой-то порок перед Богом или какие-то страсти. И вот эти вот страсти нужно постараться в дни поста Божьего все их побороть. Один человек имеет страсть винопития, например, или курения. Так вот, для него будет пост, прежде всего, заключаться в том, что он будет стараться в дни поста воздерживаться от этой страсти. Конечно, воздержание, любое воздержание или борьба со страстями не может быть без помощи Божьей. Потому что вот все богослужение православной церкви, начиная с первого дня поста, оно пронизано молитвенным покаянием, оно пронизано в первую очередь, конечно, теми молитвами, которые доносят к душе человеку то, что необходимо и спасительно для его души. Каждый верующий, вспоминая это великое событие, естественно, он должен прежде всего подготовиться к этому событию через молитву, через пост, через духовное делание. Пусть Господь поможет нам пройти поприще Святаго Спасительной поста, чтобы мы все с вами достойно встретили великий день Пасхи Христовой. В свою очередь, как вчера было у нас прощенное воскресенье, хочу как пастырь церкви попросить у всех прощения, просить имени Христа ради. Пусть Господь нас всех прощает и подает нам силы и крепости, чтобы мы с вами старались, и чтобы всегда в нашем старании была помощь Божья. С началом Великого Поста и Бог всем на помощь. Цим важливим для кожної віруючої людини сюжетом ми закінчуємо випуск «Панорами тижня» і бажаємо всім душевної рівноваги та взаєморозуміння. А одному хлопчику та п'ятьом дівчаткам, що народились на цьому тижні, міцного здоров'я, ніжної батьківської любові та щасливого майбутнього. Ми прощаємось з вами. А великий творчий колектив «Балінформкомпанії» вже розпочинає підготовку до нової зустрічі через тиждень. Гарних вам вихідних! До побачення!